Епопея танкеру «Делфі» добігла кінця. Судно, яке майже рік не могли відбуксувати від берегів Одеси, продадуть, щоб компенсувати збитки портовиків. Про це заявив виконувач обов'язків голови адміністрації морських портів Олександр Голодницький. Він зазначив, що найрентабельніше рішення, яке бачить АМП, продати його на металолом. Ми зараз подаємо проєкт розпорядження, щоб зафіксувати, що судно у сфері управління Міністерства інфраструктури, а далі або порт Чорноморськ, або адміністрація морських портів України займатимуться подальшим продажем корпусу, швидше за все, на злам. Нагадаю, «Делфі» перейшов до рук держави після довгих судових тяжб, адже власник танкера, фірма «Містер Дрейк ПІСІ», не доклала жодних зусиль для ліквідації наслідків аварії. Крім того, господарський суд Одеської області стягнув з власника «Делфі» понад 16 тисяч доларів за забруднення узбережжя нафтопродуктами.